Закликав отримувати російські паспорти та і за це обіцяв списати кредити. Слідчі повідомили про підозру колишньому нардепу Харківського осередку партії регіонів. За даними «Української правди», йдеться про Дмитра Святаша. Після початку Великої війни фігурант підтримував Московію та виправдовував захоплення частини територій на сході та півдні України. У серпні цього року колишній народний обранець опублікував пропагандистський допис у Фейсбуці. Підозрюваному загрожує до 5 років за ґратами. Його оголосили у розшук. Нині зловмисник переховується в Росії. У дописі він стверджував, що українське населення на захоплених територіях позитивно відноситься до окупантів. Повторював російську пропаганду про нібито забезпечення мешканців системною гуманітарною допомогою, відновлення зруйнованих населених пунктів та впровадження російських стандартів соціального забезпечення. Крім того, підозрюваний переконував мешканців тимчасово окупованих територій Херсонської, Запорізької та Харківської областей у можливості отримати списання кредитних боргів. Для цього їм необхідно, мовляв, проявити свою громадянську позицію та отримати російські паспорти.